За прикарпатським рецептом жінки з різних куточків України завітали на майстер-клас з випікання пасок. Бодай так вони намагаються забути усі жахи, які їм довелось пережити, тікаючи від війни. Сьогодні вони ознайомилися з рецептом, замішували тісто, спостерігали весь процес підняття, випічки, паски, і також вони її прикрашають на свій розсуд. Ірина з Харкова пекла паски і раніше, за традицією, у Страсну п'ятницю. Каже, так робила її бабуся. В принципі, почти все те ж саме, тільки немножко доклад другий. Делаю обычно молоко, мука, яйця, маргарин, немножко сахар, масло. Ну, в принципі, в основному все те ж саме, просто чуть-чуть от пропорції другі. Пекарка Світлана розповіла про секрети смачної паски, яку сьогодні випікали. А ще поділилась і найголовнішим інгредієнтом. Так як кожна паска, вона потребує дуже багато яєчок, смачного масла, якісної, хорошої муки. А саме основне, це в нас має бути любов з душою, вона має бути... Тобто ми сьогодні прийшли з дуже хорошим настроєм, ми сьогодні випікали всіма, хто до нас сьогодні в гості прийшов. Що я можу сказати? Я сподіваюся, що в нас паски получилися дуже смачні. Відвідувачі майстер-класу поділилися між собою традиціями та рецептами випікання пасок. А ще кожна з них сподівається, що наступного року готуватиме смачну паску у своєму рідному місті – вдома. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».